З метою формування національно-патріотичного виховання, громадянської свідомості, здатності критично і незалежно мислити, бути активними у відстоюванні своєї позиції, готовими до захисту незалежності, територіальної цілісності української держави та з метою реалізації концепції національно-патріотичного виховання дітей та молоді, відповідно до плану роботи Бродівської загальноосвітньої школи номер 4 на 2015-2016 навчальний рік було організовано та проведено низку заходів з метою виховання патріотизму, збереження звичаїв і традицій українського народу. Зокрема, у школі відбулась зустріч учнів 5 А-класу з учасниками АТО. Також класний керівник провела виховний захід у 2 Б-класі на тему «Боже, храни Україну». А ось для учнів 10-11 класів з нагоди Дня Збройних Сил України було проведено посвяту у козаки та екскурсію у військову частину А-2595. Отож, про тиждень героїко-патріотичного виховання у Бродівській загальноосвітній школі номер 4 дивіться у сюжеті. Тиждень розпочався екскурсією у військовій частині А-2595, яку провів для хлопців 10 класів майор Новіков. Тут на Алеї Слави учнів шанували пам'ять загиблих воїнів та привітали військовослужбовців з Днем Збройних Сил України. Подякувати цьому чудовому творчому колективу, запросити його керівника сюди на трибуну. І вручити грамоту підписану командиром частини і сказати великі слова подяки. Школярі мали змогу оглянути автомобільний парк і його технічне забезпечення, а також ознайомитись із життям та побутом військових. У свою чергу військовослужбовці провели заняття з вогневої підготовки, зокрема розповіли про будову та технічні характеристики автомата. Після цього у школі відбулася зустріч з військовослужбовцями-учасниками АТО. Зокрема, у 5 А-класі є 4 дітей, батьки яких брали участь у російсько-українській війні. На жаль, тато одного з учнів Михайла Мазунова загинув на фронті. Відзначати День захисника України та День української армії стало хорошою традицією, адже учні цього класу можуть похвалитися великою кількістю батьків військових. Так, на День захисника України 14 жовтня школярі та вчителі вшанували пам'ять героя Руслана Мазунова, поклавши квіти на його могилу. А 4 грудня до Дня української армії класний керівник Ірина Голобородько підготувала захід, на який запросила батьків військових. Зокрема, Ігор Базилюк розповів, яку роль відіграють у війську вертолітники, а його дочка Алла прочитала патріотичний вірш. Тато Сашка Мартинюка Роман був мобілізований на війну під час першої хвилі мобілізації. Він служив водієм санітарної машини та рятував поранених. Не минає біль непоправної втрати в Анни Мазунової та її сина Михайла. Жінка працює у військовій частині, а її син мріє стати військовим і вже навіть готується до навчання. Ну, ціле літо я займався на тренажерах. З військової частини треба мати силу. Що ще? Тренувався, бігав, суплятив кадети з 8 класу. Там вже будуть вчити помаленьку, щоб було легше в військовій частині. Я відповідаю за зв'язок повітряних суден з землею, з аеродромом.
то є зв'язок з вертольота між вертольотами і між аеродромом в радіусі 50 кілометрів. На зустрічі пролунали вірші та пісні на героїчну тематику. Учні переглянули відеокліпи і подарували гостям символічні синьо-жовті паперові голуби та малюнки. Що буде далі? Чи настане завтра? Для тих людей, що зараз у будівлі. Для них чекають дома їхні, мами. Благаю, припиніть вже цю війну. Молюся небо, молюся і бій. І все так кінчиться, що скоро все мене. Тримайся, моя рідна Україна. Борися, любо, за життя своє. Я вірю, що припиняться всі війни, що буде мир і спокій у серцях. І вірю я в майбутнє України, і вірю ця в душі моїх рядках. А ще до учасників заходу звернулася заступник директора Ірина Ковальчук. Я хочу привітати наших гостей, які прийшли до вас сьогодні в гості, щоб розказати про таку досить мужню, про таку героїчну професію, яка потребує не лише фізичного заготування, але і багато розумових днів, навичок, щоб осягнути ту професію, ту чи іншу військову професію. Також учнів 10-11 класів з нагоди Дня Збройних Сил України посвячували у козаки. Почесними членами журі були ветеран Збройних Сил України, голова спілки афганців Леонід Олексин, основоположник Козацької Республіки в Бродівській ЗОШ номер 4 Орест Дзьоба, вчителі захисту вітчизни та історії. У посвяті брали участь два курені – патріоти імені Романа Скаковського та побратими імені Петра Сагайдачного. Під час змагань курені гідно представили славні традиції предків, великі звитяги козацтва, наших дідів та прадідів. Козаки були кмітливими, спритними, гідно подолали усі випробування та склали присягу на вірність Україні і народу. Не оминули увагою тиждень патріотичного виховання й наймолодші школярі. В актовій залі школи класний керівник Монастирська зі своїми вихованцями провела урок мужності на тему «Боже, храни Україну». Дорогі мої діти, але кожен з вас, напевне, чув про події, які відбуваються на сході України. На цілісність і незалежність нашої держави напали вороги. Тисячі наших співвітчизників, справжніх патріотів, взяли до рук зброю і пішли захищати нашу рідну землю. Вони з честю справляються зі своїм обов'язком. Ми не можемо допустити, щоб Україна була розірвана на шматки. Кожен з нас повинен усвідомити, що саме в наших руках цього не допустити. Сьогодні від того, що ми робимо чи не робимо, залежить майбутнє нашої держави. На свято були запрошені батьки учнів класу, які перебували у зоні АТО. Петро Войтович, Олександр Зубач, Роман Мартинюк. Саме більш радує те, що Україна змінюється і, перш за все, змінюється з коріння наших дітей. Вони
так як кажуть, починають маленько розуміти цінність України. І це, я так надіюся, думаю, вірю, що призведе до того, що Україна стане дуже сильною і в свою чергу не буде таких війн і розрухів всякої, до чого привело ця зміна. Не добре, що ми всі живемо час перемін, але ці переміни дадуть найкраще для наших дітей. Учні подякували захисникам за глибокий патріотизм, стійкість, витримку та пообіцяли робити усе можливе для захисту України. Варто зазначити, що по завершенні заходів школярів шанували пам'ять усіх загиблих у зоні АТО, зокрема колишнього учня школи Романа Скаковського, поклавши квіти до меморіальної дошки героя, який загинув, захищаючи територіальну цілісність нашої держави. Адже немає важливішого покликання, ніж захищати святі цінності свого народу. Немає нічого героїчнішого, ніж віддати життя за свою віру і батьківщину. І в цей нелегкий для України час залишається бажати лише одного – щоб наші військові змогли згуртуватись і дати достойну відсіч ворогу.